травні місцевими майстрами, колективами закладів освіти та культури міста були проведені благодійні ярмарки під традиційним гаслом «Сміливим від смілян». Тоді було зібрано більше 200 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Попередньо матеріально-технічну базу за благодійні донати вже поповнили дві військові частини та було відремонтовано два автомобілі. З цих коштів і надалі продовжується закривати потреби наших захисників. Котре передаємо благодійну допомогу нашим захисникам, які звернулися із листом клопотанням про надання їм самого необхідного обладнання для виконання поставлених бойових завдань. Ми, відповідно до листа, закупили необхідне обладнання і сьогодні хочемо його передати нашим воїнам, щоб воно їм допомагало виконати поставлені бойові завдання. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати Збройним силам України. Вперед до перемоги! Вже готовий новий комплект обладнання, придбаний за заявкою воїнів. Також наші смілянські ветерани надали ліки до цієї гуманітарної допомоги. Передаємо ми зарядні станції, передаємо ми акумулятори, передаємо ми бензопила, інше військове спорядження. За благодійні кошти це ми передаємо це все обладнання. Хочу щиро подякувати всім, хто долучився до даної акції збору і допомоги для Збройних сил України. Хочу подякувати мерії міста Сміла, які неодноразово допомагають. Я надіюся, надалі будуть співпрацювати з Збройними силами, допомагати і приближати нашу перемогу. Все буде Україна.